Всім привіт, всім добрий вечір. Привіт, вовкодав. Радий тебе бачити. Дивіться, я вчора дещо узнав. Дуже цікаво, да? Коли ти дуже, скажімо так, граєш, поспішаєш і дуже такий гарячий і пропускаєш деякі важливі моменти, ти потім втрачаєш розуміння взагалі цієї гри. От дивіться, я не просто так показую цей момент. Дивіться, вчора у нас був затик з тим, що ми могли почати фінальну місію. Дивися, тут не треба перегравати. От я зараз пояснюю, в чому хитрість цієї гри. Розумієш, от дивися, згадай, тоді, коли був такий бадабум, нас закинуло перший раз сюди. Я не зрозумів, від чого цей бадабум вийшов, да, цей був вибух. Я не зрозумів, чому сюди попали. Це був перший раз, це було чи після другої місії, чи після третьої, на початку гри. От, і наскільки я зрозумів, ми просто зробили неправильний вибір, і із-за цього у нас якби така сформувалася точка неповернення. Тобто ми не могли, враховуючи всі наші вибори, продовжувати далі гру. Тому якби стався той вибух, і ми попали на цю симуляцію, коли ми могли переграти наші, скажімо так, дії. От я вчора поекспериментував. Я попав в цей вимір. Попав як? До речі, це буде дуже корисним як для людей, які будуть грати самостійно, так само для людей, які попали в таку ж саму ситуацію. І з неї можна вийти і дуже легко. По-перше, треба померти. Ну, щоб вас, скажімо так, виніс бажано монстр. Бо солдати, скоріш за все, вас беруть в полон. Тому бажано взяти там, натрапити на монстра або взяти місію з монстром. От як я зробив вчора. Дивіться, тут ще такий цікавий момент я вчора узнав. Бо я думав, що у нас був неправильний вибір на місії з отим підривом. Пам'ятаєте, коли ми брали форму і ми мали або завантажити дані, або підірвати комп'ютера. Да, ми вибрали завантажити дані. От. You found Terracon's hideout and took an NAR uniform. Unfortunately, you were caught by NAR soldiers and taken into custody. Але я дивився стріми проходження цієї місії, то коли вони завантажували дані, ніхто їх в полон не брав. Взагалі там не було цього взриву. Да, там був взрив, коли ви взриваєте, і коли ви завантажуєте, то у вас не цей. І у нас в будь-якому випадку є вибух. Якщо ми завантажуємо, якщо ми підриваємо. Я думав, ну і зараз думаю, що це баг, тому що це, я так розумію, не повинно бути. От. Але, можливо, в мене така є теорія, що вибух трапляється, коли ми дані завантажуємо, із-за того, що ми ще щось не так зробили. Ну, я, правда, не знаю, в якій саме місії, бо тут можна переглянути всі важливі моменти. Розробники зробили дуже цікаво, от такий ефект метелика, да? Кожен твій вибір впливає на майбутній вибір. От. Але дуже цікаво, що це все можна переграти. Я навіть вчора пробував завалити професора на цьому етапі. Тут є такий момент, але от я не знаю. От дивіться, ми навіть можемо переграти оцей момент, коли ми могли його залишити мертвим біля гелікоптера. Ну, збереження це є, да? Давайте я вам скажу, де ми помилилися. Де ми не знайшли той другий факт. Ми помилилися, коли виконували місію Ольги. Ось отут. You read the NAR documents about their experiments and found some useful information. Тому в цю палатку, коли ми повернулися, ми не змогли ці дані вичитати, бо ми тоді, при виконанні місії, ми її знищили. От.
Я змінив цей спогад. Змінив тут, до речі, навіть показується в цьому режимі, що буде, якщо ви переграєте, да, цей спогад. Тобто хтось підтримує, хтось не підтримує. До речі, навіть показує, хто залишить команду. До речі, є такі ці. От, наприклад, от в цій місії, якщо пам'ятаєте, коли ми, це була остання місія, коли ми йшли до того поселення в родому лісі, там де ці друзі Ольги. І ми потім підійшли до кладовища і появився чорний сталкер. The Black Stalker accused you of working with SEMENOV. You denied it. От, і виходить так, що ми якби там вибрали в розмові один із виборів, і якщо ми вибрали б інше, все рівно бійки не було б, так? Але таракан би покинув би команду. Він нас би назвав би цим щуром. Тому, маючи такі от вибори. До речі, от цікаво, бачите, тут ще от є така невизначена штука. Я так розумію, що вона буде активна, якщо ми переграємо цей спогад. Коли ми взяли в полон цього генерала Козлова і залишили, до речі, бачите, його Сашкові. Ми залишили його Сашкові. Якщо ми б його залишили в живих, то, скоріше всього, з'явився якийсь би новий спогад. Тому, в принципі, зараз ми можемо подивитися дві симуляції. У нас є всі факти. І я сподіваюся, що вся команда, вона буде доступна на фінальній місії. Так що такий от коротенький опис лайфхаку. Я так розумію, що всі факти, вони доступні в завданнях, які можна переграти. А от уже оці всі докази, от бачите, а от оці всі докази, це ви вже маєте щось підібрати. А от оці штуки, вони стосуються оцих місій персонажів. Тому у нас повністю зібрані факти і докази для останньої симуляції. І зараз давайте будемо дивитися симуляцію про чорного сталкера. Поїхали. А, це на вечір треба залишити? Ну, добре. Да, я цього не очікував. Давайте тоді зараз швиденько виберемо якусь місію. Наприклад, з монстром, да? Зганяємо самі. А, там ще є такий важливий нюанс, коли ви хочете попасти в цей вибір рішень. Треба померти. Коли ти помираєш, в тебе з інвентарю пропадає якийсь інвентар. І, до речі, я забувся. У нас пропала... Да, у нас пропала ота штука. Пам'ятаєте, оця? Така вона. Дуже-дуже непогана. Так, нам треба десь сюди. Куди бігти. Так що давайте швиденько цю місію закінчимо, щоб дістатися до симуляції. Outside, cold, wet, and full of mosquitoes all biting you in the dick. Так, скільки їх тут? What a stupid job. And I was stupid enough to take it.
Так що у нас не все втрачено, і ми це зробимо. Так, ну давай. О, привіт, гравець. Дякую тобі за вподобайку, як завжди. Я сподіваюся, що сьогодні має бути фінал Чорнобиліту. До речі, ми почали 10 днів тому і паузу не робили. Тому, як так кажуть, стрімер трішки втомився. Так, стоп, а що таке? От тварюка. Батарейки на броньку? Да, до речі, в мене бронька цей. Надо буде перед фіналкою все перепровірити і підготуватися. Так, а ми ж були в сезоні, да. Да. Ми цю штуку читали. Так, ну давайте оцю і попробуємо. Ух ти! Ти бачив? Ти бачив, яка моцна річ. Так. Давайте настрій повернемо. Цілющими ліками. Але краще не зловживати. Да, розробники, мабуть, знають толк в ліках для настрою. Да, не кажи. Це пушка, бімба, ракета. Просто нею не дуже користуватися так виходить, того що вона приціла не має, як бачиш. Так, давайте цей. Давайте зробимо пластини. Так. Так, це нам треба пластини до броніка, ось вони. Нам треба десь їх, не знаю, може штук 6. Небагато. Нам навіть досвід дають за те, що ми цей... А до речі, давайте подивимося, що... Можна до таракана збігати і до Михайла. Збираєте гриби. Тут у нас побудовано і створено. Штурмова гвинтівка. Так, до Ольги треба забігти. Пістолет. І до Сашка. Так, давайте знайдемо Ольгу і Сашка. Ось Ольга. Can I talk to you for a moment, Igor? How you doing? You, despite Tatiana. I admire. Why? There's a. What if there doesn't mean I That's... hope you do. Так, я Hi, правильно. old... I'd be glad. У нас Fantastic. No jokes over пістолет training. є. Or... До речі, а бачили цей сушку Welcome to your second lesson, Igor. Now I'm going to teach you how to handle your rifle in automatic на firing аукціоні? mode. I'll let you in on a little secret. The fastest way to kill an enemy is to replace all their internal Це ще 2 organs with лоти lead at a rate залишилось. of 700 rounds per minute. Okay, maybe it's not really a secret, but it is common sense. You're a scientist. You should appreciate that. You've already met your arch enemies, the cans. Now imagine you have to shoot them all at once. This exercise is about using full auto mode and emptying an entire magazine in one burst. You know the Petrov stance, right? Control the recoil and try not to tear up the clouds. Remember, I will terminate the training if you stop firing prematurely. Ready? Okay, go! Так.
You haven't emptied the entire magazine, have you? Please take this seriously. I think you're getting the hang of it. Now reload and finish them off, you ugly tin bastards. Так, трішки не зрозумів. Про своє. Not great, but you have lots of potential, seeing how you haven't used any of it yet. Для чого чат? I think you now have a real fighting chance against your enemies. Well done, Igor. Чат для вас? Будь ласка. Добре, що у вас є про що поспілкуватись. Так, нам треба ще цей. Нам треба зробити зброю. Да? Нам оцієї штуки не вистачає, бо ми її втратили. Не бані. А чим я тебе банив? Я тебе можу зробити модератором каналу, якщо хочеш. Хочеш бути модератором каналу? Welcome. Так, нам треба щось поскидувати, ні? Хімікаліїв, запчастин. Ой, коротше, треба оцю штуку знищити, та і все, вона просто місце займає. Чат для бесід, да. Я нічого не заборонюю в чаті, як би тільки не це... Не на іншій мові, самі знаєте про яку. Робіть все, що завгодно, тільки не лайтеся. Так. Набої ми приготували, нам ще треба набої, мабуть. Якщо до фіналу готуватися, то треба більше набоїв до калаша. Модер по п'ятницям? Ну все. Приступай. Приступай до роботи. Так, броніки зробили. Що ми забулися? Так, ми забулися модифікувати цю пушку, бо я її втратив. Да, ось. Давайте тоді будемо модернізовувати. Так, можемо магазин. Да, давайте оцей магазин поставимо. Бронька батарейка. Ну, я зробив броньку батарейку. Броньку батарейку я зробив. Ні, нам треба більше на урон. Давайте оцей приклад. Так, нічного бачення, я думаю, що може і не дуже то й треба, да? Нам треба відкритий приціл. Снайперський ні. Хоча можна і в тепловізорі, в принципі. Ні, давайте хай буде відкритий приціл. Все. Так, у нас... що у нас є? У нас є до суперпушки. У нас є 4 батарейки до броніка, 3 у нас заряджено. Ну, можна іще зробити до броніка декілька штук. Так, давайте ще зробимо. Раз. 2. 3. 4. Хай буде 5. Да? Воно ж по 5 штук вкладається, я сподіваюся. Все, і йдемо дивитися симуляції. Да? Чи я до Сашка не сходив? Стоп. Я ж тренування ще з Сашком не провів. Tell me about your you tested now. Fair enough. Like what? The business used. Not myself. It was Eric. It sounds like you don't. A lot of people. I don't give. Never ask. That's pretty. Oh, I do. Ти ж Hey, about what? I can show люблять вони поспілкуватися. Так. Дробовик. Ну хай буде дробовик. Fantastic.
Може десь дробовик знайдемо. Hello, partner. Today I'll teach you the correct way to handle a shotgun. This bad boy really packs a punch and can knock down even the sturdiest opponent, but I suppose you already know that. You do watch action movies, right? You don't need to be a sniper to shoot this thing effectively, so that's something. The shotgun has considerable spread, so you may as well leave your classes at home. But let's get to it. Fire when ready. Пах. Outstanding work, Igor. If this business with your fiancée doesn't pan out, I suggest you take up a glamorous life of crime. Breaking Bad could be fun for a professor emeritus like yourself. I think you've done enough for today. The rest will come with time and practice. Так, це у нас було перше тренування по дробовику. Скоріш за все. Good to see you're still in shape. It'll come in handy. How Так, are давайте things ще раз. Hey, about I can. Fantastic. Давайте ще одне проведемо. А бачите, щоб всі Hitting a навички... stationary target is easy. Hitting something that moves is the real challenge. But you know that, right? I know you Скоростріл ще have a brain, скажи. regardless the condition of your body. NAR soldiers and shadows won't just stand there like mannequins when you go gunning for them. You have to be quick and precise. More or less thanks to pellet dispersion. I'll hide behind cover and toss you a few cans. Trying to hit them. Not me, though. I know it may be tempting. Just kidding. Point the barrel in the right direction. Wait for the right moment and fire. I'm ready when you are, old geezer. До речі, я в неділю піду постріляти. Стоп. Ready? Ну, давай. Nice shot. Those cans are terrified, I can А tell. що, попав, да? Я в Ready? шоці. Ну. Ні, You're промазав. making real progress, but ease up on the trigger. Jerking on it pulls the barrel upwards. Squeeze it gently, like clicking on a ballpoint Ні, pen. я коли стріляв по тарілкам, але вони летіли не на мене, вони летіли за... Вони летіли від мене. До речі, в неділю з друзями підемо постріляємо в тир. З... зброї. Так, ну що, давайте тепер цей... перейдемо до симуляції. Все. Поїхали. Зараз буде цікава історія. Так, ну що, ми в симуляції можемо приступати. Зараз узнаємо, хто такий чорний Listen, сталкер. Georgi, I know what I'm doing, but there's no going back now. I know, my dear friend. It's just that we lost such a brilliant mind that terrible night. I'm afraid of losing you, too, all over some romantic squabbles. До речі, можна буде переграти. And this misunderstanding also cost you your good looks. I don't want to listen to this anymore. No more distractions, you hear me? Oh, yes, of course. I'm very happy to hear that it's all in the past now. До речі, можна буде переграти, якщо що, оту місію з Good. So let's гелікоптером. get to it. I would like to see some results as soon as possible. We both Підтримка know that СЕМЕНОВ. she's the key. We've wasted enough time already. All right. Just don't do anything rash, please. We need to follow the proper protocols. So my dear friend Boris worked with Semenov even after the Chernobyl disaster. I wonder what happened to his face. And Tanya is the key. The key to what? Gah, more secrets. I've got to keep digging. Не зі зброї, а зі збройної зброї. Ну ти закрутив. Збройна зброя це двустволка, да? Це як зараз на аукціону в танках продають. ІСУ 122-2. Так, ну що, ми покидаємо першу частину симуляції. Зараз має бути друга.
Медична лабораторія 26 листопада 99-го року. Your trials were too aggressive, my friend. I told you that you were using too much, didn't I? I told you. You're lucky you didn't end up brain dead like the others. But here we are. Boris is dead. Truly dead this time. There's no reason to pretend otherwise now. I suppose I should have seen this coming. The mental projections you told me about, the visions, they've been building for some time. Ось поки коротко вони розповідають. Трішки To не be honest, зрозуміло. I just thought that your hallucinations meant you were losing your mind. Prolonged exposure to Chernobylite often causes psychosis and hysteria after all. Why, I've seen the test subjects babbling about Cthulhu or wanting to save the world from rats. Так, погнали далі. Ні, цікаво, вони придумали з тим режимом. You really did it, my friend. You crossed the Rubicon. You achieved something that no one has ever achieved before. О, привіт, Сашко. Well, except her, but she has a different purpose. You will be the first of your kind. You will help me bring about a new era of human evolution. You will help me reach the stars. Так, давайте домовимось. Перестаньте вибачатися. Те, що ви прийшли пізніше, це для Forget мене your past. велике Forget свято, your і я вам всім pathetic дякую. personal involvements. Distractions. Foolish distractions for the weak. Wasting your time seeking validation from others, but not anymore. Я радий You любому don't глядачу, need який any би of час він that не going прийшов. forward. Рано чи You're to пізно. be my right hand in the days to come. Ну, звісно, той, хто приходить перший, ранги ніхто не відміняв. Слідкуйте за рангами в оновленій таблиці It's time лідерів. to drop your old mask Такий and жарт. don a new one. Time to become what you were always meant to be. The Black Stalker. Wake up soon. We've got plenty to do, you and I. So it was Boris all along. He started the Chernobylite trials on himself and became the Black Stalker. Dear God. Стоп, так по документам чорний сталкер це Георгій. Так, Борька, не Гоша? Чорний сталкер. Їх було двоє, виходить. Спочатку був один, а потім став другий. Так, ганок дитячого саду Чорнобиль, 18 червня 2001 року. А ну-ка. I've told you everything you need to know, General. What seems to be the problem? The problem? That's what you're calling it. Look, I won't even pretend to understand what you and your lab monkeys are doing down there. And I wouldn't care if I did. What I do care about is this facility and the safety of my men. Так. Ми підслухали розмову з генералом. Так, куди далі? So the next time you decide to rush an experiment that can potentially release a bunch of fucking monsters into the world, please tell me beforehand so I have time to devise a strategy. First off, the shadows are key to our research. They are hybrids that... You know what? I won't bother you with details that you won't be able to understand anyways. А що одному у нас? У нас сьогодні вовкодав саме перший. Так що він не And залишив second, мене одного. actually, no, І I'm гравець responsible приєднався. to the board, not to you, Kozlov. Your job is to safeguard this operation, not lecture me on things you will never come close to understanding. In fact, the board wants you to cooperate closely, very closely, with my right-hand man. I would like you to familiarize him with all of our security protocols. Саме головне, що ми сьогодні почали ці симуляції, бо я думав, що я не знайду виходу з тої ситуації, яка склалася вчора. Who?
The freak in the black Вони mask. потратили You want to годину tell me who десь. the hell he is? I like to know who I'm working with. If you need a name, call him what the rest of your men call him, the Black Stalker. One last thing, I know you don't share my views on the future prospects of this organization, but don't even think about throwing in the towel. If we fail, there will be hell to pay for both of us. There is no walking away now. Мені цікаво, що буде, якщо ми його завалимо після збиття гелікоптеру. So the NAR is Я somehow думаю, треба responsible for creating перевірити. shadows. Or at least releasing them into the world. Так, а And куди? Boris, the Black Stalker is also involved in NAR security. Я думаю, що треба буде після цих симуляцій, якщо буде збереження, можна буде ще раз попасти в вибір, подивитися, що буде в кінці, якщо ми знищимо цього генерала. Igor. Ой, біда. I need you. I need you now. Tanya? Meet me in the Pripyat residential area. О, бачите, виходить, що вона нам дає завдання після того, як ми робимо симуляцію. А наступну симуляцію ми зробити не можемо, того що нам треба пройти місію. Так що зараз ми підемо на місію. Нам Тетяна щось розкаже. Візьмеш досилач на рту. Ох ти ж! Кавуніжка. Зі своєю артилерією. Ні, ну я знаю, що ти на ній граєш. Я жартую. Але да, я просто не представляю, якщо поставити на того ж самого бата 10 рівня, у нього башта закрита, можна поставити вентиль боновий, наприклад. Просто якби не оце бажання дістати Чифтейна. О, до речі, у нас на диво з'явилося дві цікавинки. А ми тоді були минулого разу, то їх не було. Тобто вони відкриваються, коли ми попадаємо на місію. Так. Тому давайте будемо йти. Так, саме найближче у нас квест. Квест Тетяни. Тому будемо йти до Тетяни. Бач, як у нас чудово виходить, що ми розуміємо, у нас як цей симбіоз, да? І у нас є почуття гумору. Це чудово. Так, трішки радіації підхопили. Давай, відпочивай, гарно тобі відпочинку, дякую, що заходив. Що ти нашу компанію підтримав. А ми будемо далі рухатися до фіналу. Має бути фінал сьогодні. Ну, я так думаю. Бо нам, в принципі, тут що, пройти оцю місію, потім подивитися ще одну симуляцію, а потім уже цей... Так, ти ж забув, що у нас цей... У нас протигаз є. Може стримати удар. Так, ми в школі. Так, скоріш за все це буде на другому поверсі. Я так думаю. Я так думаю, що це буде на другому поверсі. Десь тут? Да. Дивіться. А що ми маємо? Олівець. Так ми тут уже наче були. Уже ж був олівець. Pripyat Secondary School number 3. The biggest of the 5. Ні, це було. My friend Nadia's daughter used to go here. I remember. They had an outstanding program. Art, languages,
And most important, Science? naturally. Вибачайте, але я прокручу, це у нас Propagandist. було. What do? You put on your gas even when you die. And most of all, Those were different but times. has it? Yes, it had. Look around you. These children. But how do you fight and yet you can... And you, Igor? Everyone and And what if you're wrong? Time to move, Igor. Ні, серйозно, ми тут були, і це все ми проходили. Так. Тепер нам треба сюди, і тут є якраз поруч цікаве місце. Так. А як ми звідси вийдемо? Ми вийдемо... Ні. Це, мабуть, на другому поверсі, да, є перехід? Ні. Чо? Так, а якщо ми сюди підемо, то... Вони, мабуть, чогось вирішили цей повторити ті всі квести. А зараз ми знайдемо чашу в басейні. Це вже було. Да, тут чаша в басейні. Да, тут чашка. The Azure Короче, Sun. я буду проматувати. У нас це все було, я буду проматувати. Так, а ну що у нас тут за цікаве місце, а? А, лялька? Не було такого. Ні, це перший раз таке. Я не знаю чого, але мені щось здається, що якщо знімати фільми жахів, то сцени з ляльками це найстрашніші. Може того, що вони не живі мають бути в теорії. Так, давайте ще тут цікавим поглянемо. Бо у нас, в принципі, залишається що? От закриваємо цю місію, симуляція і все. О, фотка. Так, ну добре. Коротше, якщо робити вибір завжди правильно, то ти проходиш цю гру за скільки? За 31 добу. Ти її проходиш. А зараз ми маємо десь куди в свою кімнату попасти. Да. Це ми бачили. Remember this place? Perhaps My dad, you're all from one from the trip. Нащо вони таке зробили? Так, все, добре. Так, на мапі нічого немає. Повертаємось на базу.
І дивимося наступну симуляцію, і тоді у нас фінальна місія. В принципі, виходить все дуже непогано. Якщо фінальна місія це буде фінальна, то часу небагато у нас займе проходження. Так, ну що, симуляція. Ми тут, в принципі, не так-то дуже і стріляли. Набої у нас залишились, броня у нас залишилась. Так, це ми пройшли. Це ми пройшли. І остання симуляція повністю заповнена. Давайте будемо дивитися. Ух ти. Лабораторія якась. А ну-ка. Давайте роздивимось. Я от просто так на це все дивлюся. Це 4-й Unreal. А представляєте, який буде гарний сталкер на 5-му? Як воно все буде виглядати? Бачив фільм «Крикуни». Медведик на кораблі. Я щось забувся. You're absolutely sure about that, Professor Semenov? It's the only logical explanation. How else would Amelieva's gamma brainwaves be able to interact with Chernobylite if it wasn't at least partially sentient? And what about the gate? Some advanced form of telekinesis. Це якого року кіно? That's not a sufficient explanation, not by a long shot. But if what you're saying is true, that would mean that the wormholes are... No, that is impossible. Why impossible? Think about it. Just because we've never seen an organism powerful enough to create, withstand, or even direct the exotic energy found near black holes doesn't mean it doesn't exist. Ну, я спробую пошукати, якщо я з такою назвою знайду, да? Може тоді сьогодні після стріма подивлюсь. Бо ті фільми, які були в 90-х, я їх не всі міг бачити. Ну, сам розумієш, там школа, відсутність кабельного і так далі. Все було на відеокасетах. По-любому щось пропустив. Right now, thanks to his trials, only the Black Stalker is. And if you like to play with metaphors, I would say more like a giant multi-dimensional squid. And that would make the shadows, what? Some kind of external white blood cells? Да, щось порівняння тіней з лейкоцитами. Якщо я не помиляюся, лейкоцити, вони типу як захисники організму. Вони знищують чужорідні організми, органіку. Да? I quite like that theory. They are here to nourish the main host and protect it from intruders and diseases. Us? Most of us, yes. Shadows emerged through the unstable gate, so you don't think it was retaliation or an invasion? No. I would rather call it the reaction of an organism that was attacked by something foreign. Щось про Тетяну дуже мало чого кажуть, да? By foreign you mean our test subjects? So shadows are some sort of antibodies? Exciting, isn't it? And Amelieva is like the correct protein, the conduit.
She can communicate with the beast, but the beast can also speak through her. I've seen what happened to subjects who were exposed to Chernobylite. Getting some FaceTime with this must be unsettling. Тут, якщо правильно я зрозумів, то вся гра пов'язана на те, що треба What do you care? дуже Our уважно names will go down in the слухати history діалоги. books next to Newton and Einstein. Of course, Professor Semenov. This is all worth it. So Chernobylite is some kind of sentient, multi-dimensional organism. And Tanya can communicate with it. This is... I can't even wrap my head around this. Да, і мені не вкладається. Поки ми не закінчимо фінальну місію, то я думаю, що ми і не узнаємо всю правду. День у фрактальному світі, 21 грудня 2012 року. А я думав, що вже все, кінець. It's been so long, my love. Why can't I hear you anymore? Since you gave birth to the boy and fell into a coma. You used to visit me in my dreams. I miss our conversations. I miss you, Tanya. Sometimes I think I lost my way in all this. Lost myself. We both made so many sacrifices, and now I'm not even sure what awaits us at the end of this road. But this is our only chance to be together. You cannot lose hope now. Please, just let Semenov have what he wants. Give it to him, and then we can have each other. Poor bastard. It seems his delusion keeps him going. But I need to focus. I have to find out what Tanya is supposed to give to Semenov. А, то виходить, що цей Борис, типу чорний сталкер, він закоханий в цю дружину Ігоря. Получається така от цікава історія. Ага, так іще не кінець. Нас ганяють від симуляції до симуляції. Ні, Тетяну не вбили, вона в комі. Вона в комі, народила хлопчика. Чорним сталкером став, типу, чувак, який мужик в неї закоханий. Борис. It's fascinating, Professor Semenov, really. But I'm here to discuss business, not scientific curiosities. Our investors need to see a return on their investment. You don't need to worry about that. It can be monetized in Доброго ways вечора, they ми з can't України. even imagine. До побачення. Все. -1. -1. But that's just the thing. These people don't like surprises. They want to know precisely what to expect. New types of weapons, medicine, a new means of transportation. All of that and more. You can tell your precious investors that the millions they're pouring into our project will come back to them as billions. And what about the Duga radar? It's been drawing all kinds of unnecessary attention over the years. These dark tourists and those damn stalkers. It has served its purpose. You can scrap it and make razors for all I care. We've got Amelieva now. She's the ultimate conduit. Жінка була Тетяна. А я з однією Тетянкою познайомився недавно, спілкуюся. Так що. О, дивіться, яка тут техніка цікава. Хіба у цих орченят така крута техніка зараз є? Щось мені здається, що вже такої техніки немає. Дивіться, які ці модняві. А ну, а заскочити ми можемо? Ні, ми тут не можемо скакати. Да, це точно. Ні, я завжди задавався логічним питанням. Ну, якщо є страна, да, там, Китай, громадяни хто? Китайці. Страна Німеччина. Громадяни хто? Німці.
Страна Франція. Громадяни хто? Французи. Страна Росія. Ми хто? Рузькі. Ні, так може ви російці? Ну, Росія, російці. Чо сразу рузькі? Ну, громадянство ж яке? Рузькі? О, в смысле російське? Ой. It will transform the NAR into the biggest conglomerate in the world. Як день провів. It's going to be a $1 trillion Я день провів в роботі. We will use Amelieva to stabilize the gate to another world, the Chernobylite's world. And once we are able to travel there, this will be a revolution unlike anything humanity has ever witnessed. Привіт усім підписникам, які були в чаті. Вчора у нас був ТМ. Я пам'ятаю за Овердріма, Побарабанов наш чудовий друг, гість каналу, підписник. Я всіх пам'ятаю. Так що... Дідо Берсерк. You could call it an ontological shock. Until a Да, what? був довгий Never період, mind. що дідо Okay, as Берсерку long з as you нами find не a safe було. way of putting a dollar sign on it, you've got the permission of the board. But, you know, just keep your feet on the ground, Але я okay, не Professor? натякаю на те, що We're here треба to make покинути money, канал, а not потім destroy the world повернутися. or cause shocks of any kind. Краще не I've покидати. got it all under control. Everything is in place, У and нас ще our багато patient цікавого zero попереду. is ready. Dear God, so that's what Semenov needs Tanya for? Stabilizing a wormhole? A gate to the origin of Chernobylite. I need to get to the power plant and find her fast, before he can carry out this insane plan. Все, ми все Who knows розгадали. what can happen to her, or to the world. I've got to make a plan, and move fast. Так, ми все розгадали, нам треба попасти на електростанцію. На фінальну місію. О, нігтики. О, це жінки люблять нігтики поробити. І потім такий чудовий настрій. Весь день. Чай і каву. Ні, я п'ю чай всякий. Я п'ю чай зелений, п'ю чорний, я їх чередую. Але саме головне, я п'ю без цукру. Але починав без цукру пити каву. Спочатку каву почав пити без цукру, а потім вже чай. Зелений чай легше, чорний важче. Але, в принципі, коли ти вже більше року не п'єш з цукром, то, в принципі... Так, ну що, ми вже готові, да? У нас є все. У нас є зброя, у нас є броня. У нас є навіть деякі матеріали, якщо що. Навіть нам дали декілька очок доступу. Спина болить. Ой, то. Так, давайте глянемо по навичкам. Дивіться, у Олівера ми все вивчили. Там, в принципі, непогані навички були. У Сашка теж дуже класні навички ми вивчили. У Ольги ми все вивчили. Ми не повністю вивчили у Діда і у Михайла. Чого? Тут у нас зв'язано з економікою, і тут у нас зв'язано з економікою. А те, що ми граємо на легкому, то у нас з економікою проблем немає. У нас ресурсів дуже-дуже багато. Тому у нас, дивіться, 5 і усі проведені розслідування. Давайте будемо повторно. Everyone, it's time to hit the power plant. We all know it's not going to be Я easy. поки збігаю We tried на before, хвилинку швиденько. and not everyone made it. But this time we're smarter and better prepared. I know we can do this. We have to do this. It's the only way we can find Tatiana and end NAR. Mousy, you're talking about striking at the heart of the Rat King. But have you learned everything possible about his plans? I have evidence that NAR was conducting Chernobylite experiments back in the 90s. Tatiana and her baby were two of their subjects. With the rate at which their technology is progressing, soon, nothing will be able to stop them. We must act now.
What about that black mask-wearing motherfucker? Have you identified him? His name is Boris Glukov. He, Tatiana, and I were close friends until he betrayed us. He helped the KGB gather evidence against Tatiana, then continued to work for NAR after my accident. He experimented on himself with Chernobylite and ended up with great power. He's strong, one of the strongest, but we can beat him. Together. Do you know what NAR is actually doing at the power plant? Why is it so important? And what does it have to do with Tatiana? NAR wants to create a permanent wormhole to the Chernobylite world and get to its source. Tatiana's abilities are needed to support the space-time bridge. It's hard to know what happens if they succeed. But what they're doing is unbelievably risky. They could unleash something horrific on this world, or become unstoppable themselves. But we're never going to know the outcome. Because we're going to stop them. I like the pep talk, Professor. I think you even gave me a bit of a job. But do we have the right tools for the job? Yes, we do. We've got everything we need to infiltrate the power plant. This is much bigger than anything any of us has done before. If you want to back out, this is your chance. One organization holding this much power is against everything I believe in. And besides, this is personal for me. Count me in. You know how I feel. The Rat King must be stopped at all costs, Mousy. I'm in. I started out doing this for a paycheck. But I'm going to end it for my brother in arms. For Anton. Let's do this. Whatever it takes to protect my people and drive NAR out, I'm on board. You think I'm gonna back out now and miss the best part? Fuck no! I'm with you, Igor. I appreciate your trust. We can't count on the element of surprise, but we know enough about NAR's vulnerabilities to make this work. Time and again, NAR has shown they would rather capture than kill me. We can use this to our advantage. We'll dress somebody up as an NAR officer, escorting a prisoner. Me. That's our ticket inside. We have 2 NAR uniforms, both male. Any takers? I'll do it. I have no problem posing as an NAR officer. My hand is still giving me trouble, but I can deal with it. You should take someone who can keep his cool when things go sideways, as they inevitably do. Trust me on that. You're not seriously thinking about going without me? I'm a blast at parties. Ask anyone. Так. Щось я пропустив цього. Оцю я фразу пропустив. Я був не впевнений. А ну-ка підкажіть, хто читав уважно. Що від нас потрібно? Кого нам вибрати? Я цього не очікував, чесно. Бо я в той момент дивився на чат. Так що не те, що там я неуважний. Я дивився на чат. Кого нам вибрати для чого? Що у нас було? Хто читав уважно? А, і все? Той, хто переодінеться? Щось я думаю, що, мабуть, взяти Олівера. Все ж таки він у нас такий самий небоєздатний, та в принципі військовий. All right, we still have one more uniform. Any takers? Так. Щось тут воно так сильно мелькнуло. Так, у нас ще залишилася ще одна форма. Давайте Сашка. NAR must have upgraded its digital defense perimeter and surveillance system by now. A skillful hacker should be able to at least temporarily disable them. I'm your man, Mousy. Да, це точно The great хакер. Ratcatcher has blessed me with a knack for that kind of thing. Electronics, surveillance, computers.
There's no one better than me. Wouldn't call myself a black hat, but I know enough. As long as we don't get into serious stuff, I should do fine. Ні, давайте діда. У нього там стільки комп'ютерів. Те, що було у неї, ми не бачили. I need someone to cover our asses in case we end up in the shit. Someone who can take down a target from a distance. Or at least create a diversion. Снайпер. Firearms are my preferred method of solving problems, but I can definitely distract them. My shooting's impaired since I injured my hand, but I can Ну manage. да. What's there to consider? I'm your gal, Igor. Я думаю, Ольга краще буде. Last but not least, a spy. I want someone to monitor NAR activities and keep us informed about their moves. I've been watching these assholes fight the reflection for years. I know how they think. I'm your guy. I know the power plant like a boy knows the woods behind his house. Let me take care of it. Ой, вони з тими виборами. Ні, я думаю, все-таки хакерам хай краще він залишається. Можливо, треба було вибирати між Сашком і Михайлом. От, не знаємо. Хай вже буде Михайло. Does everyone know what to do? Last chance to reconsider. Ой. А ну давайте цей. Ви згідні з таким розподіленням обов'язків? Чи поміняти шпигуна з розвідником Сашком? Сашком зробити шпигуна, а Михайла зробити розвідником. Бо він якийсь такий дуже імпульсивний дядько. На снайпера він не годиться, на техніка він не годиться. Оці два варіанти, я думаю. Поміняти Сашка з Михайлом. Погнали? Ну все, погнали. Ми і так до фіналки йшли. This is it, my love. The last stretch. You've been through so much for me. Make sure you're ready, because it will take everything you have. Your wits, your strength, your plan, your companions, loyalty, everything. Good luck, my love. Оцей ефект метелика, що може щось піти не так, якщо ти зробив не так вибір. Оце єдине, що. Кожен вибір впливає на майбутню подію. This is it. Today's the day. Whatever happens. Що буде, то буде. Да? 90 метрів. Поїхали. Everything sorted, guys? Can we start our prisoner escort on? I'm ready, though my hand still hurts like hell. If the uniform doesn't get us in, we have one more ace up our sleeve. Their friend-enemy password. They say, we quell the storm. And we reply, and ride the thunder. Remember it. Before we enter the lion's den, I need to triple-check everything is ready. How's my techie? Have you logged into their system? I'm in, Mousy. What do you need me to do? Overload their systems? Bypass security? You ask and I'll do it. But don't be rash. Once we get started, it's only a matter of time before they kick me out again. Spy check. How are my eyes and ears? Eyes are bright and my ears are wide open. I got the plans and codes up and I can hear those boring fuckers chatter like they were sitting in my lap. No worries, Igor. With me on your side, this'll be like walking to the grocery store. Sniper, are you in position? Have you got eyes Ти on? коханого назвала хлопцем. Не кожному хлопцю це сподобається. Так, а що, ви зараз не в Рівному? Я думав, що ви... О, бутилька. Так, ну що, давайте подивимось. Ага, мапи немає. Ми рухаємося всліпу. There are a few sentries outside the gate. That's obstacle number one. Taking them out quickly is certainly an option, and with the silencer, I should be able to keep my position. It's your call, Igor. Better use the side passage for now. You can always kill them on your way out. Don't forget that you're a prisoner, Igor. Downcast, hopeless. Use this to our advantage. Так, я не дуже хороший в рольових іграх, але це виглядає як надійний план. А, не через те?
Розумна жінка, промовчіть. Хоча розумний чоловік теж може промовчати, ну тут. Я не буду нічого совітувати, то все ваші справи. Свої я помилки в своєму житті я і сам знаю. Так що... Давайте краще розбиратися у віртуальних проблемах, ніж в реальних. Реальні проблеми відкиньте на цей... коли вам буде за 80. От, я так думаю, так буде краще. Так, давайте зосередимось на цьому, на виборі. Прикинутися ув'язним, нехай наш снайпер уб'є всіх. Знайти альтернативний маршрут. Так, ну я не знаю, щось я не хочу цей ризикувати снайпером прямо так на початку місії. Your plan sounds reasonable, Mikhail. Do it. А, у Львові? That's not easy to find, but because you wisely asked for my help, you'll be on the other side in no time. These assholes won't see a thing. А, ну. То ви вже там, я ж кажу, вирішуєте. Ну, не хочу їхати, то що, то... Ну, по великому рахунку. Ви ж маєте жити вдвох. Ну, от якщо такі плани на майбутнє будувати, то ви і залишитеся вдвох. Ну, при чому тут батьки? Думка батьків і там, ну, я розумію, що є такі випадки, що там. А якщо з батьками вже знайомий, то можна і пропустити, якщо не цей. О. Ну, це моя думка, то я не хочу впливати, щоб потім бути винуватим. Маршрут і так далі. О, дивіться, це металична пластина. Так, коротше, ми їх обійшли. Я сподіваюся, що ми зробили правильно. So far so good. But it's getting harder now. NAR's upgraded some of the old security features. The electronics are the least of your worries. Nobody said anything about this exposed courtyard. You stand out like a signal flare at a funeral, Igor. Be extra careful. Яка красота. Я просто давно не грав в Сталкер, то воно мені зараз дуже-дуже... Security checkpoint. What used to be a radiation detector is now a biometric scanner. Clever. I already found the right database. I'll upload your biometric data, and you can walk right through. I can't get a line of sight on all of them. Maybe I should target those fuel tanks on the far side of the gates. That'll keep them distracted long enough for you to slip past. But if we do that, I'll have to fall back from this position. Those NAR security systems can be broken by someone with enough know-how. Those IT wankers probably spent their upgrade budget on Pornhub premium content. Once those gates read my biometrics, my cover will be blown. Я просто скажу по своїй історії, не дуже такі позитивні, що краще робити якісь дії самому, чим слухати когось, бо потім же ж все рівно ти будеш людину винуватити. А це може бути якась рідна людина чи якийсь друг, то це добре, якщо думки збігаються, тоді ти не будеш її винуватити. Ну це так. Трішки відволіклися. Так, нам треба зайнятися техніку нашої магії, да? Перезавантажити ворота, створити відволікаючий маневр, не звертати увагу на охорону. А ну хай перезавантажує ворота, я думаю. Tarakan, I like your thinking. One moment. Yes. Done and done. Those gates won't be a problem, Mousy. Time to move. With a little luck, they won't notice us. Я сподіваюся, що ми правильно назначили наших героїв. Ну, якщо не знайомий, то колись настане той момент, що все ж таки прийдеться познайомитись. Це вже, скажімо так, невідворотньо. Як не крути, а це колись прийдеться зробити. The entrance should be very close. It's a large metal door to the tech access corridor.
Але все ж таки я на майбутнє. Не на зараз. Like sticking a curling iron into a pound of butter. Or maybe you want to save them for later. Відкануємо. Так. Keep your head down, Igor. There's a fucking sniper on the building above you. Stop yelling! How do you know? Picked it up on the radio. They haven't made you yet, but if you trigger the alarm, they'll come down on you like a swarm of Katyushas. Damn! If I force the lock, it'll trigger the alarm. This will be tough. I can try to remotely unlock the door without tripping the alarm, but no guarantees. You'll have to move very quickly, Mousy. Let me put that guy on the platform to sleep, and you can make as much noise as you want. The lock is wired to the alarm system, but Sashko's charges will destroy both the lock and the trigger mechanism. I should be fine. Ну вона в тебе дуже сувора, якщо так прям цей. Ну, я думаю, що це пов'язано більше з твоїм віком. Я, правда, не буду запитувати, таке не можна запитувати, ну просто що я знаю, що чим доросліша, тим якось вони м'якше до тебе відносяться. Це просто вони знають, що по молодому віці можна допустити багато хибних помилок. Але ж вони не знають того, що у них немає в руках цієї гри, що можна якийсь момент вибору переграти. Немає цього ефекту метелику. Так. Давайте знову повертаємося до гри. Так, я чогось думаю, що в принципі, мабуть, краще буде вбити снайпера. All right, Olga. Do it. Bullseye! А ну-ка. Є. Але ж вони все рівно там. Поїхали. Зараз буде. We made it inside. We're safe, at least for now. These tunnels just about make a beeline to the reactor. From there, the way to the Ark should be easy. What the fuck? The electronics are sizzling as if they're going to explode. That's to be expected, Mousy. The power plant's electrical system is antiquated, falling apart. We should find a way to short-circuit the power. Igor, the water is electrified. Don't touch it. Ну, і що тепер? Нам треба щось виключити? I have access to the circuit board. Perhaps I can cut power to the nearest corridor. Have you been listening, Mousy? I can turn off the entire sector remotely. No problem. I'll only leave the light on Те, що було в минулому, хай залишається в I минулому. can't shoot the switchboard, can I? I would have to go there in person, which would almost certainly compromise my position. I'll be out of the game after that. Так, все, хай таракан. Відключити електрику. Tarakan. Снайпер хай не залишається. Today, the darkness is our friend, Mousy. You're completely Мені так цей now дід safe. подобається. У нього сама прикольна озвучка з усіх, на мою думку. Дуже кумедний. Так, а ну-ка. О, гриби. Прям в цьому. До речі, можна ще щось і підлутати, я дивлюсь. Ой. Ну я ж кажу, що інколи, да, батьки будуть праві. Хоч ми можемо це все заперечувати, але ж коли тобі 19-20, ти цього не розумієш. Ну і молодше теж. Ну, у мене дочка 13 років. То можете представити собі, що наскільки важко з ними спілкуватися, бо вони рахують зовсім по-іншому. Ну, я не буду розповідати більш детально, але я скажу, що не все так просто. І цей канал мене, да, цей канал мене
Рятує від нудьги. Тримає на позитиві. Тому що я знаю, що я приходжу і я з вами спілкуюся і отримую від цього задоволення. Тому просто треба щось знайти, що тебе відволіче від поганих думок. Either they're preparing for something, or you're walking straight into a goddamn trap. Да, коротше, ми з однієї теми перейшли в іншу, так, а у нас на цьому на носі фінальне завдання. I'm in the golden corridor. It looks like NAR beefed up security after our little escapade. Not unexpected. Don't be a fool, Igor. We'll take care of it. If we take them all down silently, they'll be dead before they know what hit them. Sniper. We have to convince NAR that we're their contractors. That's our ticket inside. Переконати. А давайте спробуємо обдурити. Let's try the prisoner escort charade. Just act bored. Stop right there. I don't recognize you, soldier. We quell the storm? And ride the thunder. Prisoner transport in progress, Private. Okay, go ahead. Ого, я вгадав. Я вгадав. Да, так чуєте, тут 4 людей, 5 людей. І причому, що вони такі бронєві дядьки. Ага, ми не можемо дістати цього. Ну, я не знаю, поки що все йде все йде добре. Так. О! Ну що? Заходимо? 13 років. Ой, не треба. Не нагнітай. Будь ласка. Не нагнітай. Damn. We need to get past these scientists. I can help, Igor. You don't need sniper cover at this point anyway. I'll come closer and see if I can stir up some trouble and get the scientists to evacuate. Then I'll clear the area if necessary. The Brainiacs have their own dedicated comms. I can put my fabulous acting skills to work and tell them to fuck off, but it's a two-man job. The great Ratcatcher has smiled upon you today. I can help. They're not soldiers. They won't buy our fairy tale. If we don't come up with something convincing, they'll sound the alarm the moment they see us. Блін. Так, відключити електрику, це у нас цей, да? О, ладно, давайте відключимо. Do it. Radio silence for now. Trust me, you'll know if I succeed. Давайте перевіримо. Так, ці всі побігли. Так, і у нас є цей. А, вони повністю вийшли. І у нас 40. I know where I am, Igor. I need to run. You're on your own. Thanks for your help. Be careful. Так, біжимо далі. These old ventilation ducts will take me straight to the Ark. Ні, нам треба сюди. What the hell is this? Was it here before? Looks like some sci-fi fucking movie prop. The door is trapped. Touch it, and I'll spend my last moments on Earth convulsing on the dirty floor. Да, тут... This door wasn't supposed to be here. Mousy, the ventilation duct should not be secured. The Rat King is watching and waiting. I can feel it. Wait, Igor! Remember the map you borrowed from that fucker Semenov? It shows another way in. Guess it was worth it in the end, huh? Sashko's explosives might come in handy now. Так, або цей... Давайте запасний Your plan прохід. sounds reasonable, Mikhail. Do it. The doors are behind you, Igor. Cut through the crap on the other side, and you'll find a nice, fat ventilation duct. Climb up in there, and it'll take you straight to the Ark. Так.
підемо іншим шляхом. Коротше, максимально без шуму будемо все робити. До речі, обов'язково дочекайтеся кінця стріма. Якщо у нас буде сьогодні фінал, то ми будемо обирати гру на наступний раз. Ух ти, яка кімната. Одно тільки не розумію, а на що ці всі штуки ми підбираємо? Я спочатку гри цього всього не розумів, але дивлюся, що... Oh, hello, Igor. I've been expecting you. Що падати? Semenov? You said you didn't want any part of this. Explain yourself. You are remarkable, my boy. Yes, ask your questions, please. I have to say, you earned that right through your hard work and persistence. Tanya, where is she? You've always known where she is. She's here. Alas, that is the wrong question. What do you mean? Якщо його вбити в гелікоптері. You should be asking, what is she? If you hurt her in any way... Stop, please. Stop playing the role of a naive, lovesick puppy dog. After everything you've seen, everything you've learned, you embarrass yourself with your petty personal concerns. I'll spell it out for you. If you haven't the stomach to see it for yourself, Tatiana is a crucial part of our Chernobylite experiment. She always has been. There were other candidates, but fate decided for us. It was always going to be her. We're going to use Tatiana to create a stable wormhole to the Chernobylite world. She will travel there and help us reach its source. With her help, I will usher in a new era of human civilization. This is madness. I should have killed you the first time I saw you. My God, is this display of moral outrage supposed to impress me? You must put your maudlin sentiments aside, Igor. The world cares nothing for such things. The only real force in this life is change and growth, evolution, exploration, the act of discovery. Everything else is a substitute. An excuse meant to justify a meaningless, pathetic existence. Not for me, my boy. And you. You are my biggest regret. Did you know that? I made a mistake letting you go. He was supposed to be special. So very fucking special. That brain, those talents, all that glorious potential has been wasted on empty, sentimental pursuits. I failed you, yes. Please don't argue with me. And for that, I sincerely apologize. I'm going to save Tatiana. Stay out of my way and I won't kill you. For now. Unfortunately, no. I cannot allow you to meddle in my affairs anymore. Goodbye, my boy. А я не бачив посилання просто. Не зрозумів. Алло. What's wrong with you, Igor? How foolish can you be? How did you not see this coming? Your companion's fate has been sealed in this timeline. The least you can do is consider what led to this. Oh no. Olivier! No! Olivier! Короче, Оливера завалили. Olivier! We have to help him!
його спас, того Олівера? Ніяк. Ай-яй-яй-яй-яй. Ладно, рухаємось далі. Коротше, цікаво все ж таки, що буде, якщо діда завалити перед цим. Так, стоп, у нас щось на четвірку, нічого не цей. Четвірка. You heard the man move! The priority is to protect the lab! Damn! Looks like we'll have to fight our way out. These guys are the last thing standing between me and Tatiana. I can't back down now. I'll fight my way in if I have to. Oh no, this sucks big time balls. I wish we had someone inside who could get those assholes to look the other way. Короче, Оливер пожертвовал. There's no other choice. Заради нашого успіху, не? Tango spotted! Engage your will! Алло? There's blood on your hands, Igor. You didn't prepare well enough. В смысле, а кто Your мог тут companion's быть? demise is on you alone, Igor. This could have been prevented if you'd have prepared better. В смысле, а хто мав бути тут? Sashko! Oh, good lord! Sashko, can you hear me? Say something! You cannot hesitate, man. We will mourn the fallen when it is all over. Та у нас зі здоров'ям. Да, трішки не вгадали. Коротше, ідеальної фіналки у нас не буде. Ой-ой-ой. Так, давайте перезарядимось. Йо. Де? Стоп. Я ж шістку нажимав. Стоп, знову треба аптечку. А, вони мені всю броню вибили. Да. Ні, так стоп, а так ось ж у нас броня. Так, а де ворог? Тепер бачу. Да. Коротше, в фінальній місії у нас мали бути не Сашко і Олег. Ой, Олівер, Олег. Мав бути хтось інший. А дивіться, там щось таке зелене. Якусь записку пропустили. Да. Сашко і Олівер, все. Тоді давайте подумаємо, а хто ж тоді мав бути? Ольга і Михайло? Ольга і Михайло. Тоді Сашко мав бути хто? Шпигуном, а Олівер мав бути снайпером? Получається так?
якщо так подумати. Да? Tatiana! О. Finally! Igor, my love. My child. It's been so very long. But it's finally you. It has to be you. You know it in your heart, my love. I've been calling out to you for all these years, and you answered. But how? You shouldn't be here. It's a mistake. You'll only bring great misery on us all. My poor little boy. All of us together. Finally, release me, my love. Free me. What did you call me? I don't understand. What can I do? There's nothing you can do. You have to end this. Both of us. We're a mistake. An abomination. Close the portal. Destroy the connection. What connection? The connection is the strongest force in the universe. It cannot be destroyed. It has to be completed. It is our destiny. Go to the reactor. Find it, my love. It is waiting for you. Find what? No more waiting. Please, can't you just let me die? I can't take any more. Tanya? Go. Die. Fade. Portal. Tatiana, are you still there? Boris, help. Die. Igor. I don't understand. Oh, fuck. Reactor. Chernobylite. Well, what do I do? Oh, fuck, I need to figure this out. Оце вона. Так, 76 метрів. Так, стоп, давайте тоді попробуємо з цим, з пістолетом. З модним ПМом. Ух ти, це хто? Сталкер? Your time, Igor. Cut the crap. It's time you gave me some answers. Yes, we'll get to that. But since this is our last meeting, I want to ask you a question first. Fine, just make it quick. What do you really hope to achieve, Igor? Так, ну давайте знищимо Чорнобиліт. Chernobylite is the cause of all this. I have to destroy it once and for all. You may find this surprising, but our goals are actually aligned. How's that? We were both going after the same thing, but this whole time we've been chasing someone else's agenda without knowing it. Chernobylite's agenda. Come on, man. I've come too far to be fed a line of bullshit. Let's start from the beginning. Do you know who I am? Добре. I sure do, Boris. You were my closest friend until you decided to betray me. To take Tatiana from me. Boris is dead. I killed him on that fateful night, April 26, 1986, and took his identity. Good riddance. He was a treacherous piece of shit. You took his? Why? The more important question, the question you somehow failed to ask yourself all this time is, who are you? Because you're not Professor Igor Kiminyuk. You never were. I am Igor Kiminyuk. I only changed my name to protect you and your mother. Protect me? How? By trying to kill me at every turn? If I wanted to kill you, I would have done it the first time we met at the power plant. Will you quit talking in fucking riddles? The truth is hard to swallow, I know. It was hard for me too. You are me. Tatiana isn't your fiancée. She's mine. Everything you know about her, everything you remember, none of it is yours. You're living someone else's life. My life. You are my clone.
sort of. You got my body, my brain, my skills, and most importantly, my memories from before the Chernobyl disaster. What are you saying? How is that even possible? Tatiana was sterile. That was our personal tragedy. But when Semenov imprisoned her after the Duga fiasco, she fell pregnant. At first, I thought Boris was the father, and I was angry with her. But that was another of Semenov's lies. He needed me to stay on the project and study Chernobylite, so he injected Tanya with the nano solution. What happened next was, I don't know what to call it, an immaculate conception. She gave birth to a boy, you. You grew much more quickly than other kids, but your mind didn't seem to follow. It was different somehow. The Chernobylite no doubt affected you in unpredictable ways. I never really considered you my son. You scared the shit out of me. I didn't know what to do with you. But it was obvious that Semenov would incorporate you into his experiments. Or maybe cut you open and rummage around inside. Until one night, Tanya, your mother, communicated with me telepathically, even though her body was in a coma. She pleaded with me to release you into the woods, and that's what I did. You're saying Tatiana's child, who you released in the woods in 1990? But that's impossible. Impossible! I don't remember any of this. Of course you don't. You looked like a teenager, but had the mind of a small child. I remember giving you a sweater that Tatiana knitted for me. The night was so cold. It had my name on it. The sweater? I had it in the camp. I was imprisoned and... Yes, it could have been a trigger. Your mind somehow began to rebuild itself. Why in my image? I can only guess. Perhaps you were constructed from Tatiana's desires, from her expectations of a child. Funny how I called it pseudoscience. I suspect the process was somehow facilitated by the Chernobylite. But she's been calling me this whole time. She wanted me here. I'm afraid you were bamboozled, my poor boy. We all were. It wasn't Tanya who called you here, but it. Chernobylite? But the images, the voices. They felt so real, I know. Your mother was your biggest weakness, and the entity exploited that. It wanted you here. It has plans for you, you see, and I cannot allow it to succeed. Someone sent me a photo of Tatiana and the piece of Chernobylite. Those weren't hallucinations. They were real. I couldn't have constructed my portal gun without them. Oh, that. It was that bastard Semenov, of course. He wanted to bring you here as well. He never got over it when you vanished. Not that it matters now. I really hoped you would stay away. But it's too late now. I can't allow you to interact with the entity in any way. Only one of us is leaving this room alive. Wait, can't we talk it over? We just did. Goodbye, son. Igor. I wish there was another way. Алло. Алло. Ну що, ви послухали те, що цей? Так, я поки що цей. Ми не можемо... Ми не можемо зберегти в гру у Сталкера 7500. Ой. Ну що, послухали, які ваші думки? Я просто хочу поки зробити паузу. Чорний Сталкер, фаза 1. Це ще й... А, тут ще 3 фази, бачите? Перша фаза, друга фаза, третя фаза. І у нас бронік повністю сів. У нас немає пластин. Мабуть, треба було брати якийсь більш важкучий бронік. Да, я думаю. Або збирати інструменти і цей... Або повністю перегравати місію. Очікувано? Ну, а як ти думаєш, Вовкадав, це реально, ну, Чорний Сталкер є не Борис, а той
Хіменюк, а ми типу, син непорочно зачатий від Тетяни. Ну, ти віриш в те, що він сказав? Він сказав правду, чи він бреше? Ну, я просто це все прослухав, ну. Мене просто волоси дибки стали, я просто в шоці. Наскільки закрутили вони цю сюжетку. Ну, зараз, звісно, я думаю, аптечок буде достатньо його завалить. Якщо ховатися з перев'язками за якимось сим набоїв, то, в принципі, має вистачати. Цікаво, скільки буде урону наносити ця зброя. Да. Тобто Ігор Хіменюк не такий простий чувак, раз завалив Борьку. Да. Тобто ніяких кровних зв'язків ми з ним не маємо, по факту. Він нас не любить. Він нам чужа людина. І ми маємо його спокійно завалити. Так, а я щось не зрозумів, дивися. Він казав на початку, що наші цілі збігаються. То чого нам зараз цю ціль не закінчити разом, а потім уже влаштовувати розбірки? Чого ми не завалимо цей Чорнобиліт, а потім уже там... Я оцього не розумію. Наша це бійка, якщо наші цілі збігаються? Він сказав на початку. Нащо цей цирк? Це якось дивно. Або він думає, що типу Тетяна проснеться і типу ми будемо цим. Ну хоча якщо ми його клон, якщо ми не є дитиною, ми його клон, то типу ми боремося за одну жінку, типу, щоб. Ну, хіба що так. Так, ну. Так, а з якої зброї нам почати? Да, давайте. Да, розпочнеться екшен. Стоп. Стоп, відновити. Алло. Так, де ти? Так, стоп, ліхтарик нафіг. Попробуємо спочатку з калашом, ми його тоді... Так, а наші оті чорнобиліти, бачите? Щось... набої? Стоп, а де? Алло. To make it quick for Tatjana's sake. I wish there was another way. Алло, а ти де? This gives me no pleasure, but it is not strong enough to save Tanya. Only I am. Так, ну поки що все окей, поки, ну, магазина, в принципі, недостатньо. А тут що за зброя? Радіація? О, мені подобається, що це. Алло. Блін, де той? Ух ти. Червона якась. Короче. Ні, я не ту зброю вибрав. Так, ну тебе він з тим арбалетом. О. Так. Стоп. Радіація, да? Короче, нас рятує те, що ми граємо на легкому рівні. Речі, треба з цією гвинтівкою побігати. Так, суп. Why did you have to come here and complicate things? Так, а наші ці портали, до речі. Що перескакують.
вирахувати. Завалив. Шалом, бонжур. Чорний сталкер зелений? Та ні, не зелений. Так, стоп. Один етап ми пройшли. Ми попали в якусь... Стоп, а чого я не можу рухатися вперед? Так, що ти хочеш, ти? Так, а в чому секрет? Чо? Я щось не зрозумів. А ну, хто ти? Юль, читай. I'll need a force field to defeat you. Опа. А хто це? What? Олівер? You should be dead. Yeah, I've been getting that a lot lately. Look familiar? Where did you get that from? Where else? I took it from you. From your cold, dead hands, Igor. What? Where? When? In a reality where you fucked up, my friend. From one of the many worlds bearing the brunt of your failures. Are you saying that you come from a different... that you're from... This is hell. You have no idea. Where are you going? Back to my screwed up world, of course. You know me. I'd prefer to die fighting. Wait! Don't waste the chance I've given you, Igor. Finish the job. Так, капець. Чуєте, як вони закрутили? З якоїсь паралельної реальності приліз Олівер. Так, і It's що? over, my son. Close the portal. Cut the connection. Deny this thing away into our world. Do it now. Так, а як його закрити? А, ось ж у нас цей... Чорний сталкер. Son, please. It will kill her. It will kill the love of my life. Of our life. Please, there's another way. Just let me go. I've suffered long enough. You can do this, son. You can be the man I could not. Be the better version of me. Go through the portal and face this thing. Undo the harm we both caused Tanya. No, do not do this. Kill me. Just kill me, please. Finish it. Ой-ой-ой-ой. Так, ну що, друзі, давайте зробимо цей крок разом. Ми так довго до нього йшли. Так, у нас є два варіанти. Знищити портал. Це вб'є мати. Або, як стверджує Чорний сталкер, що треба зайти через портал, щось там знищити. І тоді ми врятуємо мати. Перше? Давай перше. It's time to end this once and for all. If anyone can hear me, run as far from here as you can. Everyone, run like hell. Оу май. Так, а що? Що? А це не цей? Короче. Так, а стоп, а куди? 94 метри, це бігти туди, звідки ми прийшли? Походу. Ну, перша, так перша.
Ні, бач, як вони все ж таки зробили класно. Ой, цікаво, що там за порталом. Goodbye. You can rest now. Цікаво, що там за порталом. The protagonist never explained to his comrades exactly what happened at the power plant, but he came out changed. Це у нас буде The Chernobylite vanished entirely. The zone is now free of it. Igor stalkers drove off the remaining NAR troops and even convinced a few of them to join the cause. Now they're working together for the good of the Samoshels, tracking down the few remaining monsters still roaming the area. Olivier never had the chance to change his own past and prevent the ambush that wiped out his team. His obsession almost steered him down the dark path of treachery, but in the end, he redeemed himself by helping Igor with his mission. Even though it cost him his life, because he had been a part of something bigger than himself, he was at peace in his final moments. In spite of his flaws, Olivier will always be remembered in the zone for his courage and grit. For this haunted place will always be a monument to broken heroes with a twisted past. Mikhail's life was always full of violence. He was the angriest, most obnoxious man Igor had ever known, but he was also unfailingly honest, both with himself and others. Mikhail's thirst to avenge his murdered friends was his main driving force. But working with Igor and the others eventually made him appreciate the kinder aspects of Мабуть, life. треба було Олівера садити замість Михайла. Це, мабуть, було за радіо. In spite of his rough manner and the darkness inside him, Igor came to like the neurotic stalker, and by the end, considered him a true colleague. А Сашка, мабуть, снайпером. Mikhail decided to remain in the zone and join the others in protecting their shared home. Sashko had always been the lone wolf and daredevil of the zone. Life had always been harsh for him, and he learned the hard way to rely only on himself. His crusade against NAR began with a desire for closure regarding his brother Ruslan's death, but Igor's quest to find Tatiana was what kept him going until the end. In his final moments, he enjoyed a privilege afforded to few men indeed. He had no regrets. Так прикинь, не просто концентрат, а він ще й кристалізований. He died as he lived, fighting bravely for those closest to him, and that was enough. Це як у «Всі тяжкі» серіал, пам'ятаєш цей? Breaking Bad? Tatakon's fight against the Rat King has reached an end. Having barely survived the zone, he realized his time was up. Now, someone else must carry the torch and defeat the evil lurking in the power plant. But Tatakon wasn't worried. After all, he had prepared Igor and others well. Tatakon's true identity was never discovered. Was he a madman, a saint, a spy? Perhaps he was all of these, or perhaps none of them. Ну да, Чорнобиліт мінусував. But one thing is certain. The old man was a true child of Pripyat. His restless soul will forever wander its marshes and woods. When all was said and done, Olga's thoughts went to her mother and the Samoshels. She had joined Igor in his mission because she knew what it meant to live with a hole inside you. A hole left by the departed. Сашко і Олівер. Сашка, мабуть, треба було на снайпера. Олівера на радіо. She never planned to become a freedom fighter or martyr, but sometimes we encounter the person who will change our destiny at just the right moment. Life is unpredictable that way. Olga decided to continue serving as the huntress and ranger of Pripyat's forests, striking fear into the hearts of anyone who wished harm upon her people.
Like so many before him, General Koslov made the wrong choices while chasing a dream of the good life. War taught him about the cruelty and inevitability of loss, leaving him indifferent to human suffering. Негодник. His experiences made him strong, but also blind to the serendipitous moments which could have placed his life on a different trajectory. And so his death was as empty as his life. General Koslov spent his final moments consumed with bitterness. Якийсь генерал без маски If I only страшний had такий. another chance, he said to himself. Alas, that is a privilege afforded to very few. А представте, за маскою немає рота, там тільки одні зуби. Semenov's ambitions and neuroses almost got him killed. He was a brilliant scientist, but could never come to terms with the collapse of the Soviet Union. Я думаю, треба було Семенова завалити в Though not a гелікоптері. devout communist, Semenov could not stomach the chaotic aftermath, Тоді for it б ми reflected не the emptiness втратили of his own першого heart. бійця. And so he chased his green Chernobylite dream, Так hoping his що, experiments would usher in a new скоріше, world це було order. помилкою. In reality, what he sought was to fill the gaping void in his own soul. Meeting his former student Igor saved Semenov's life, although he could never Оце have тут predicted треба it. було завалити. Confronted with mortal danger, he realized he could no longer allow his demons to determine his fate. І він би не активував би пастку з тими монстрами. He left the zone, hoping there was still time for him to find peace. Without Semenov's brilliance, NAR eventually dissolved, most of its mercenaries wiped out by either the Shadows or the Samoshils. Faced with staggering losses, the shareholders halted all funding. All that remains of NAR in the zone are the empty barracks and derelict labs, stark reminders of a misguided ambition based on human misery. Коротше, у нас на цей стрім, на цю гру пішло 10 стрімів. Я потім перейменую його в фінал, бо я думав, що тут може бути ще сюрпризи. Ну, дивіться, моя думка, треба було цього Семенова знищувати, тоді б у нас не було першої пастки. Якщо не було першої пастки, можливо, в трьох точніше, ми б тоді пережили би другу пастку. Тобто тут уже, скоріш за все, був в цьому сенс. А далі все. А далі, в принципі, ми валимо чорного сталкера. Трьох, в принципі. Так, а ну що? У нас же ж тут більше ніяких сюрпризів немає, да? Можна... Я вже відмовляюся від цих титрів, то дуже довго. Так, у нас розблокована нова складність гри, Ворота Божевілля. Це, походу, сама максимальна. Да, ти ж казав мочи. Ну, треба було мочити. Ну, я не думаю, що зараз є бажання щось сей. У мене є просто пропозиція наступного разу. Скоріше, це всього буде неділя. В суботу, завтра. 10 стрімів підряд. Пожалійте, будь ласка, я хочу завтра без стрімів уже. Дивіться, в мене є пропозиція, яка буде наступна гра. Як ви знаєте, ми вибираємо ігри по цьому. Там, де є у нас український інтерфейс і субтитри. Дивіться, коротше, що в мене є на сьогодні. Фаркай 4 я ще не підготував. Мені ще треба 2-3 тижні. Мені ще треба 2-3 тижні. 2 тижні це точно. Так, щоб не обманювати нікого, то за 3 це буде 100%. Бо я не знаю, може я ще зараз сяду за редагування. Там цікава гра. Фаркай 4, ви ж пам'ятаєте, 3, 6. Там має бути цікаво. Усі-пусі. Да. Дивіться, є Hellblade. Да, давайте я буду цей... Як вам краще це все показати? Давайте я буду
копіювати це все в чат, бо я не хочу зараз прям так переключатися. Дивіться, в травні цього року вийде гра Hellblade 2. От є перша частина, це гра 17-го року. До неї є українізатор. Відгуки в неї дуже схвальні, вона схожа, ну, в Стімі пишуть, що вона схожа на яку гру? На які ж ігри вона схожа? Ну, щас, секунду. Це гра атмосферність, психологічність, глибокий сюжет пишуть. Глибокий сюжет. Якщо ви готові до глибокого сюжету, то це сюди. Так, наступна гра, яка у нас є, яка є в мене в колекції, і до неї є українізатор. Щас, це є Max Payne. Щас, секунду, дивимось. Ну, дивіться, Max Payne 3. До нього так само наші любі з України зробили українізатор. Це гра 2012 року. Так, і давайте так, щоб у нас був вибір з 3 ігор. Давайте я ще гляну, що в мене ще є такого, що ми можемо... Я ось бачив, було перед обличчям, але я щось проскочив. А, все, знайшов. Гра називається The Evil Within. Ця гра 14-го року. The Evil Within, я скажу, що вона схожа, ну, приблизно, да, приблизно схожа на Resident Evil. Да, пам'ятаєте, ми проходили Resident Evil 7 в будинку, Resident Evil 8, там, де ми бігали по селу і в горах. 4 ми проходили, 2, 3. От. Симулятор котика. О, все, да. Ти запам'ятала симулятор котика. Добре, тоді дивіться, симулятор котика. Це гра 2022 року. Називається симулятор котика Stray. Да, Stray. Відгуки на Стімі виключно схвальні, рецензії виключно схвальні. Пейна можна? Постав мені реп. А тобі Пейна не вистачало, коли ми проходили Alan Wake 2? Там же ж цей чувак був в ролі детектива. І він же є Макс Пейн. Коротше, все. Слухаємо Марію. Якби був Відьмак 3, був би Відьмак 3, а так Відьмака нема, Марія вибрала котика. Так що будемо грати котика. Я не знаю, скільки затягне котик, але він всім сподобався. На нього є українізатор. Це гра відносно, ну, в принципі, це нова гра. Та, там 24-й, 22-й, це не 10 років різниці, це 2 роки різниці. Тому вона має виглядати красиво. Все тоді, друзі, домовилися. Будемо тоді в неділю котика грати. Буде у нас котик. Так що все. Готуйте всякі хрустяшки для котика на неділю. В суботу я зроблю просто перерву, я хочу відпочити. Відпочити від стрімів. Я якраз підготую анонс. І в неділю десь пів 9-го, я думаю. Пів 9-го почнемо котика. Да, і там же ж котик не простий, це ж у нас, зараз давайте я гляну, який там жанр. Коти, пригоди, кіберпанк, атмосферність. Тобто треба бути дуже уважним, розв'язувати всякі там головоломки, я так думаю. Ну і бути котом. Готуємося бути котом. Я думаю, всім сподобається. Це така душевна штука. Я думаю, це прикольна гра. Так що все. Переключаємося з ужастиків, з всякої фантастики на симулятор кота в майбутньому. Бо це ж кіберпанк. Буде кіт в майбутньому.
Ні, не британець, ні, там цей, там... Ну, коротше, дивись, якщо тобі цікаво, ось тобі сторінка в Стімі. На сторінку в Стімі заходиш, там він такий руденький котик. Руденький, прикольний котик. Так що, і з рюкзачком, до речі. Я отак дивлюся, там цей. Ну, спойлерити я не буду, але кіт дуже симпатичний. Руді коти, вони прикольні. Да, огонь. Вогняний кіт. Я не знаю, мейкун, не мейкун. Так, все, давайте без спойлерів. Побачимо, який там буде. Мейкун, не мейкун, там, які там ще є породи. Будемо вже розбиратися в неділю. Все, я всім вдячний. Всім бажаю тихої, мирної ночі, гарного, ну, вже не вечора, вже гарної ночі. Якщо хтось зараз спати не лягає, то... І гарної вам всім суботи, і до зустрічі в неділю. Давайте, друзі. Всіх люблю, поважаю і чекаю на стрім неділю. Пока-пока.